10:00 Кільце в селищі Веселинове. Пішохідним переходом безупинно рухаються люди. Задача – не пропускати транспорт всіх типів, окрім автомобілів екстрених служб, міжміських автобусів та маршруток. Віктор Шевченко на перекритті цієї дороги вдруге. Минулого разу подібна акція відбулась 17 вересня. Ми добивалися, щоб наші власті обратили на нас увагу і зробили дорогу. Тобто вони нас проігнорували. Всі із-за цього страждають, люди всі страждають, дітки в школу попасти не можуть по цьому бездорожжю, больні люди в лікарню попасти не можуть, так як наші власті нас ігнорують. Це просто крик душі. Через селище Веселинове пролягає траса Р-55. Через трафік великовантажного транспорту, який йде на Одесу, в селищі в суху погоду підіймається пил. Сама ж дорога розбита. Т-1506, якою також можна дістатись Миколаєва, взагалі не проїзна, додає Віктор Шевченко. Жителі колективно звернулись до Миколаївської облдержадміністрації. Вимоги були такі. Перша наша була до початку ремонтних робіт негайно привести до порядку узбіччя, очистити від пилу, регулярно проводити зрошення, оскільки жителі страждають від постійної пилової завіси. Якнайшвидше виконати роботи з розробки проєктної документації на капітальний ремонт ділянок автомобільної дороги Т-1506 від села Степове до села Берізки та форсування початку роботи. І пришвидшити виконання робіт по Р-55 від перетину з дорогою Т-1506 до міста Вознесенськ Миколаївської області. На жаль, на сьогоднішній день ніякі наші вимоги не були виконані. Під час перекриття за правопорядком слідкувала поліція. За підрахунками правоохоронців, до акції долучились понад 40 учасників. На даний момент задіяно 6 співробітників поліції, 2 автопатруля, перенаправляють транспорт великогабаритний, здійснюється об'їзд малогабаритного транспорту по сусідній вулиці, тобто рух не перекрито. Не встиг проїхати до перекриття, то розгорнутися через габарити вантажівки не має змоги водій КАМАЗу Микола Федоров. Чоловік прямує з Одеси без вантажу. Ну, якось можна, довжніше якось в течение часу по машині хоч пропускати. Що це за на сутки тут стоять, вибачте мене. До протестувальників приїхав заступник начальника служби автомобільних доріг в Миколаївській області Іван Чаусенко. Першочергові дії будуть забезпечення проїзду по автодорозі Т-1506, по автодорозі Р-55. І наведення, як вони говорять, обезпилювання доріг по СМТ Веселино. Будуть засипатися великі ями з сміттями, закатуватися і забезпечений проїзд для транспорту. На момент зйомки на онлайн-мапах заторів транспорту ані у Веселиновому, ані поряд з ним, які позначаються червоними смугами, не було. Голова Вознесенської райдержадміністрації Сергій Шурабура розповів, що на місці вплинути на пришвидшення початку ремонту доріг неможливо. По-перше, дороги на балансі саду, по-друге, є бюрократичні процедури. Ми, як би сказати, райдержадміністрація тільки може бачити ці проекти все. Ну, пришвидшити, як ми тендерні торги пришвидшимо, а не як. Є процедура, є постанови і є чіткі, як би сказати, задачі. Як би ми цього не хотіли? І давайте будемо реалістами, ми розуміємо, що бюджети у нас плануються, і якщо вже запланований бюджет, то от зараз по щелчку пальців ніхто строїть нове будівництво по Т-1506 не буде. Проте в більш стратегічному баченні на сьогоднішній момент вже є ділянки розроблений капітальний ремонт по автодорогі Р-55 та Т-1506. Також ведеться робота з розробки на інших ділянках і передбачається 134 кілометри зробити бетонної дороги по Р-55 і в асфальті перекрити Т-1506. Але це не у 2021 році, додав Іван Чаусенко. В ході спілкування домовились, що з 18 жовтня буде організований спільний круглий стіл місцевої влади, представників саду та місцевих жителів, щоб всі сторони могли висловити своє бачення ситуації та запропонувати шляхи її найшвидшого вирішення. Олександр Гордієнко, Сергій Куроп'ятник. Новини на Суспільному. Миколаївщина.